Смерть від COVID-19 підтвердили у пенсіонера та молодого священика з Івано-Франківська. Про це на онлайн-брифінгу розповів очільник Івано-Франківської облдержадміністрації Віталій Федорів. Загалом в області вже 49 підтверджених летальних випадків. Станом на 28 квітня коронавірус виявили у 783 прикарпатців. 72 людини одужали. За останню добу посмертно підтвердили 2 випадки коронавірусу на Івано-Франківщині. Утім, тішаться чиновники, прикарпатці поступово починають долати хворобу. Загалом підтверджено 73 випадки, в тому числі протягом доби підтверджено 21 новий позитивний випадок. На щастя, серед дітей захворювання не зафіксовано. Також хочу сказати, що в відділеннях інтенсивної терапії на даний час перебуває 56 осіб, 10 пацієнтів з них на функції СІПАП, тобто на функції підтримки дихання, і також 6 пацієнтів на керованому диханні апаратом ШВЛ. За весь період спостереження лабораторне підтвердження одужання отримало 72 особи. Цим показником дуже радію і сподіваюся, що саме з сьогоднішнього дня кількість людей, які одужують коронавірус в нашій області, буде тільки збільшуватись. Але, на жаль, від коронавірусу в області продовжують помирати люди. Ми теж маємо офіційно підтверджений, лабораторно підтверджений результат. І у нас за останню добу ми отримали таких 2 нових лабораторно досліджених результатів. І в загальному у нас 49 летальних випадків на сьогоднішній день. По обох випадках цих нових ми отримали вже після смерті. Йдеться про 2 жителів міста Івано-Франківська, один з них пенсіонер віком 74 років, а інший 30-річний священник. Підтвердили коронавірус і у 8 прикарпатських поліцейських. Захворіли на COVID-19 і 170 медиків. 8 працівників поліції в області захворіли на коронавірус. Це працівники служби 102 та чергових частин інших відділів, які, наголошую, безпосереднього прямого контакту з громадянами не мають. 3 працівників знаходяться в медичному закладі, стан їхній задовільний. 5 інших працівників, в яких симптоми хвороби практично відсутні, перебувають на самоізоляції. Буквально за декілька днів, запевнив посадовець, кожен із 16 закладів, які претендують на підвищені надбавки за результатами роботи із коронавірусними пацієнтами за березень, отримують виплати. Ті заклади, де були підозри і були підтверджені лабораторні випадки COVID-19, на сьогодні повністю надали нам накази, де самі генеральні директори лікарень визначили безпосередньо тих працівників і тих лікарів, які були задіяні до подолання COVID-19 в березні. Ці дані надіслані в облдержадміністрацію. На сьогодні зроблений відповідний розрахунок. І хочу сказати, що всі виплати, наголошую, по взаємопогоджених даних на підставі наказів кожного генерального директора лікувального закладу у нас є, і ми кошти через органи казначейства надішлемо завтра.